Жар? Съемка пошла? Добрий вечір, мільйона публіка. Дуже важливе діло появилось в мене. Під час того, коли я йшов сюди на квартиру нашу, я знайшов кошельок. Сергій Петрович проводить зйомку, а зараз я при вас буду відкривати кошельок і дивитись на ці мільйони, які там я знайшов. І ясне діло, що я буду шукати власника цього кошелька, щоб йому віддати. Того, що я дуже чесний. Петрович, показуй. Ну, то що ти показуєш? Тобі любий скаже, що це його кошелек. Тож, знімай. Кошелек знімай. Дивимося. Ого-го! Жесть. Знімай, Петрович. Це що? Кий, Лукаш. Це цей хлопець, 90-й рік народження, цей хлопець, коротше, загубив ці документи. Далі, після капець, це жесть, загубив тупо все, що тільки можна. Права цього хлопця, далі його паспорт, банківські карточки, це просто жесть, це капець. Треба його буде знайти, банківські карточки, і що там? Готівка, 40 злотих, коротше, я... Знімай мене, Серега. Коротше, я постараюсь знайти цього чоловіка і віддати йому його документи. Того, що він дуже багато тут загубив. І не знаю, як в мене це вийде, але дивіться далі. Я негативно відношусь до хуйні. Я негативно відношусь до соціальних мереж відносно охорони своїх особистих даних. Але цьому чоловікові дуже пощастило, тому що за допомогою Фейсбука я за 10 чи 15 секунд знайшов цю людину, сконтактувався з нею, і ми договорились, що я віддам йому паспорт завтра. Тобто, в соціальних мережах є один величезний плюс, що не треба тратити на це дуже багато сил і часу, щоб знайти якусь людину, якщо, наприклад, ти хочеш зробити якусь добру справу. Cześć, Łukasz. Cześć. Dodzwonię sobie, że jakiejś sprawy ktoś do mnie odzywa. To powiedz proszę, czy dzisiaj nic nie zgubiłeś? Portfel zgubiłem. Nie gadaj, że znalazłeś mój portfel. Tak, znalazłem twój portfel. I tam wszystko, i prawo jazdy, i dowód osobisty, i dlatego ciebie znalazłem. O kurde, to dzięki z nieba mi spadłeś, uratowałeś mnie. To co, jesteś zadowolony? No niesamowicie, nawet bardzo, bardzo zadowolony. Tylko wiesz co, kurde, właśnie ja jechałem, bo ja byłem w trasie. Aha. Jutro będę w Szczecinie, dobra, do jutro w jakich godzinach już mogli się złapać? Jutro, jeżeli będziesz mógł, to podjedziesz do Amazon, na Kolbaskowie. Albo wieczorem, albo wieczorem będę po pracy w Szczecinie. No to dobra, to ja będę w takim razie dzwonił do ciebie. No i co, no i masz dużą plakę za to, to dzięki wielkie, kurde. Ja już myślałem, że już się nie znajdzie, mówię, tam kasę mało jest, no kurde, szukam zaproszenia, przeglądałem. No to dzięki wielkie, to jutro będę dzwonił do ciebie. Tak, to jutro napiszesz jak coś, dobra? Dobra, pewnie, to jutro dużą plakę. I Łukasz, słuchaj, mam pytańko. Nagrywam filmiki na YouTubie i chcę się zapytać, czy można o tym filmik nagrać, że znalazłem portfel i chcę oddać właścicielu. No, możesz, pewnie. No dobra, to w takim razie do jutra. No dobra, no to do jutra. Na razie. На цьому сірому фордіку приїхав власник того гаманця, який був загублений. Зараз я йому віддам. Кошельочок в мене знаходиться в машині. Все.
Чесно. Лукаш. Дякую велике за мир. Так, то є твоє. Дякую велике. Андрій, прошу дуже, на здоров'я. О, то для мене. На тебе, належить ти ще. Ну, курда, я вже ще бавив в ogóle. Але швидка реакція, бо навіть година не минула хіба. От сон ще зорієнтувався, що нема портфеля, а ти ж його знайшов. Я? А ти не відділаєш чи як? Ні, я не відділаю. Доїжджав додому, патрю, нема портфеля. І входжу на Facebook, а якась нова відомість. Курда, я не вірю так швидко. Навіть ще оголошення нігде не дає. Я помишляю, що лепіше тебе ну, одразу знали, що може ще вчора, щоб ще й ти карти та не блокували. Ну, а я власне вже заблокував карти і допіро побачив, що написали. Правда? Ну, але вже висилали відео. Да. Так. Дякую велике, тримайся ще раз. Зруб кафе. Побудання. Коротше, трошки некомфортно було знімати, бо хочеться із людиною якось поговорити, і він, може, себе не дуже якось комфортно відчуває. Але як вийшло, так вийшло. От що мені, який мого реч мені поставив пан Лукаш. Водка, преміум кваліті, боцян, коротше. Прикольно. Я думаю, що плюс один бал в мою карму зарахований.